У нас свято. 25 років тому ми почали говорити і показувати. Щоб відзначити чверть століття, даруємо усім глядачам 16 вересня святковий ефір «Нон-стоп». З 6 ранку до 6 вечора парад улюблених авторських програм телеканалу «ТВ4». З 6 вечора до опівночі святковий 6-годинний онлайн-телемарафон. Генеральний партнер святкового настрою – справжнє, живе, до живого спілкування. Ексклюзивний партнер – Креатор Бут. Компанія з європейським обличчям. Апетитний партнер – Тернопільський м'ясокомбінат. Відродження легендарного бренду. Технічний партнер свята – музичний центр «Бастер». «Бастер». Робіть шоу з нами. Агрономічний партнер – провідна компанія світу «Сингента». Розкриємо потенціал рослини разом. Партнери свята – об'єднання «Тернопільгаз». Наша місія – дарувати людям тепло. Торгова група «Арс Кераміка». Приємно мати справу. Будівельна компанія «Інвест Родина». Правильна інвестиція у ваше майбутнє. Тернопільський національний економічний університет. Професіоналізм, престиж, перспектива. Товариство «Себурнет» – це Україна. Безпека клієнта понад усе. Приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої. Казково-морозний партнер – товариство «Галичина ласунка». Найкращим морозивом на всі смаки. Барвиста вишиванка – найкраща одяганка. Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Цінуємо досвід, думаємо про майбутнє. Агрохолдинг «Мрія». Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край.